Твіт не горубець. У цьому переконалися дипломати, які ведуть офіційну сторінку Міністерства закордонних справ Німеччини. Через допис, у якому вони хотіли висміяти російського міністра Лаврова, на Німеччину образилися країни Африканського Союзу. Не обійшлося і без леопардів, але про все по черзі. Отже, на цьому тижні російський міністр Лавров поїхав у турне країнами Африки. Під час поїздки він вже традиційно виправдовував війну, яку веде Росія, і звинувачував Україну та Захід. Німецькі дипломати не витримали і опублікували допис. Міністр закордонних справ Росії Лавров перебуває у Африці не для того, щоб подивитися на леопардів, а для того, щоб прямо заявити, що партнери України хочуть знищити все російське. Леопарда автори допису зобразили за допомогою емодзі і мали на увазі не хижаків, а бойові танки, які Україні зголосилися надати західні партнери. Утім, німецький жарт зрозуміли не всі. Речниця голови Африканського Союзу відповіла ображеним дописом у соцмережах. Привіт, МЗС Німеччини! Ваш бос Анна-Лена Бербок нещодавно була в одній з країн Африканського Союзу. Вона приїздила подивитися на тварин? Чи африканський континент, його люди та дика природа для вас просто жарт? Не промовчали й інші користувачі Твіттера. Німцям згадували колоніальне минуле, писали, що Африка – це не тільки сафарі та дикі тварини, і закликали не мислити стереотипами. У підсумку німецьким дипломатам довелося вибачатися і ще раз пояснювати. Вони мали на увазі танки, а не тварин. І просто хотіли викрити російську брехню. Чи справді представники Африканського Союзу не зрозуміли жартівливий допис німецьких дипломатів? Утім, велике питання. Адже деякі члени цієї організації попри війну і досі підтримують відносини з Росією. Так, наприклад, у березні минулого року, коли на Генасамблеї ООН голосували за резолюцію, що засуджувала вторгнення Росії в Україну. Зімбабве, Уганда, Судан, ПАР, Бурунді, Ангола, Сенегал, Мозамбік та Намібія утрималися. Еритрея взагалі віддала голос проти у компанії з Білорусією, Північною Кореєю та Сирією. Тетяна Лугунович, Слав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.